Протягом століть українські землі за Карпатами переходили з рук в руки різних королівств, держав та імперій. Однак, попри все, зберегли свою українську ідентичність. Закарпаттю не звикати до буремних часів, але прикметно, що нині саме воно стало надійним прихистком для людей з цілої України. І ми тут, щоб зустрітися з двома ужгородцями. Отцем і митцем, поговорити про прихисток тіла, розуму і серця.